Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як готую меренговий рулет та розкажу всі подробиці і тонкощі його приготування. І з цим рецептом та відео у вас 100% він вийде. Що вам для цього потрібно? Білок. Він у мене просто, я в холодильнику, приблизно ніч. Далі, цукрова пудра. Головне, щоб пудра була тільки один цукор, без додавання крохмалю. Щоб була якісна цукрова пудра. Також мені потрібен крохмаль. Крохмаль я беру кукурудзяний, так як він краще підходить. І лимонний, і сік лимону. Можна взяти лимонну кислоту на кінчику ножа. Якщо немає, то тоді беремо лимонний сік. На мою думку, лимонний сік краще. Далі потрібен міксер чи машина, яка буде збивати. Головною умовою є те, щоб діжа і вінчик були чисті та знежирені. Тобто не потрібно ніяких спиртом протирати чи ще чимось. Ні, просто добре вимити і висушити. Цього вже вистачає. Білки виливаю в діжу міксера. Кількість цих інгредієнтів вказую внизу відео в описі. Буде на 4 мовах, а також в кінці після дегустації буде карта рецепту. Установлюю вінчик. Та починаю збивати. Починаю з низької швидкості, поступово збільшую до середньої і збиваю 1 хвилину. Коли починає утворюватись ось така піна легка, поступово буду додавати цукрову пудру і продовжуючи збивати до тих пір, поки не війде вся цукрова пудра. Для початку швидкість залишаю також середню. Ось я додала всю цукрову пудру. Далі на стіночках ось так залишилася ще цукрова пудра. Лопаткою збираю її всю до середини, до вінчика. Допомагаю вінчику. Ось так, щоб всі інгредієнти вмішалися. Щоб ця цукрова пудра потрапила туди, куди потрібно. Цукрова пудра вся вмішалась повністю в меренгу. Далі вмикаю на максимальну швидкість та пробиваю 8 хвилин. Ось до такого стану повинно збитися наше меренго. Ось. Дуже-дуже міцна. Добре-добре тримає форму. І не падає. Зараз покажу лопаткою. Бачите, навіть коли роблю ось таку тоненьку, добре тримає форму. Смужечку таку тоненьку. На даному етапі додаємо лимонний сік.
та кукурудзяний крохмаль. І все перемішуємо. Ось і все, меренга готова. Далі будемо формувати і випікати. Ось покажу. Дивіться, яка меренга повинна утворитися, як добре тримати форму. Досить міцна і не падає з вінчика. Це найголовніша умова в меренговому рулеті, щоб добре-добре тримала форму наша меренга. Пергаментний папір нам потрібно зафіксувати, щоб під час випікання він не ховзався. Ось так декілька мазків. Декілька мазків самої меренги. Фіксуємо пергаментний папір. Викладаємо меренгу. Та рівномірно розрівнює шпателем по поверхні. Стараюсь ось так вирівняти рівну поверхню, щоб гарно було після випікання. І щоб було більш-менш рівномірно одинакова товщина всього рулета по всій площині. Беру мигдалеві пелюстки та зверху посипаю по всій поверхні. Можна не посипати горіхами, як вам подобається, як ви більше хочете. Я люблю ось ці зажарені горішки зверху для хрумкості. На мою думку, це дуже смачно. Далі, попередньо розігріту піч до 150 градусів. Якщо ви знаєте, що у вашій печі випічка сильно зарум'янює зверху, тоді виставляєте температуру 140-145 градусів. Якщо ж ваша піч пече дуже слабо, тобто їй потрібно більше часу, ніж зазвичай в часі в указаному в рецептурах, тоді вам краще підняти температуру до 160 градусів. Я буду випікати при температурі 150 градусів, приблизно хвилин 20. І допоки випікається рулет, в мене є час, щоб приготувати крем. Для цього беру вершковий сир. Можна взяти будь-який, який вам подобається, а також філадельфію чи маскарпоне. Додаю сюди вершки холодні, жирністю 33% і вище. Цукор. Цукру багато не додаю, тому що досить солодка меренга. І все пробиваю вінчиком до однорідного стану. Ось меренга, рулет наш випікався 20 хвилин. Не перетримайте для того, щоб він був не пересушився і тоді буде важко скрутити його рулетом. Зверху накриваю ще одним пергаментом. Кладу решітку. Все робимо зразу та швидко, поки меренга ще гаряча. Перевертаємо. І обережно знімаю пергамент. Ось так. Залишаю трішечки на решітці, щоб охолов, щоб наш крем не розтопився зверху на гарячій мерензі. Далі крем потрібно збити до ось такого стану. Це буде вершковий крем, а також буду використовувати лимонний курд. Як приготувати лимонний курд, відео вже в мене є на каналі. Ось тут можете побачити підказочку, а також внизу в описі під відео залишу посилання. Отож, далі будемо збирати наш рулет. Лимонний курд простояв ніч в холодильнику, добре охолодився, з ним можна працювати. Для початку промащую лимонним курдом поверхню.
тонким прошарком, промащу лимонним курдом. Я додаю ось цієї свіжої нотки лимонного курду, який дуже гарно доповнює, освіжає та балансує, стабілізує оцю солодкість нашої меренгового суфле. Ось так, тоненьким прошарком, рівномірно по всій поверхні. Можна спочатку крем, потім зверху курд. Можна намастити весь прошарок крему і курд тільки одну тонесеньку смужечку. Але я хочу, щоб в розрізі було видно повністю по всьому рулету, в розрізі жовтий колір та більш таки освіжаюча нотка цього курду. На мою думку, так гарніше. Але діло смаку. Як вам подобається, так ви собі і можете зробити. Зверху промащую кремом. В крему багато цукру не додаю, тому що цукор є як в лимонному курді, також і в мерензі. І повинна бути якась структура кремова, тобто більш ніжна, яка розбавляє своїм смаком цю всю солодкість. Ніжність, додати якоїсь більшої ніжності. Отож, я все добре промастила, тепер буду загортати. Сильно не притискаю. Ось такими швидкими та впевненими рухами. Декорувати хочу кремом. Допоки декорую, відповім на дуже часте запитання, чому виділяється рідина після того, як рулет простоїть ніч в холодильнику. Тому що топиться цукор, це виділяється вже сироп. Бо головним складником меренги є цукор. Ось він і топиться від конденсату. А також використати для декору лохину. Мені здається, що поєднання лохини та лимону дуже-дуже символічне таке, дуже класичне. А також додам декілька листочків м'яти для більш яскравого кольору. Ось такий ніжний, гарний меренговий рулет виходить. Для того, щоб рулет гарно розрізався, його обов'язково потрібно покласти на декілька годин в холодильник для стабілізації. А також з одного боку розріжу вам свіжий, покажу, який він виходить, якщо без стабілізації. Ось, як бачите, різати його досить важко, тому що він м'який і зразу тягнеться за ножем, і зріз не чіткий та пливе. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Хай щастить! Можна так ось покласти ось таку смужку лимонного курду, якщо не хочете багато цитрусу. І загортаємо. При розрізі ось така серединка виходить.